Доброго вечора всім школярам. Вітаємо вас з нашою амбасадоркою Дашею Белименко. Вона сьогодні вам підготувала заняття із фізкультури. Тож порухаємося, зігріємося і розімнемося та розслабимося. Будь ласка, Дариночко, твоє слово. Всім привіт! Дуже рада всіх бачити. Сьогодні для заняття нам знадобиться ящик або м'яка іграшка. Підготуйте, будь ласка. Чудесенько, чекаю всіх. Бачу Сергій, Владик. Дуже круто. Гарний м'ячик, Владик. Бачимо, йдеться. Ліна ще показувала. Так, бачу, Ліна. Крутий. Дивіться, сьогодні ми з вами займаємося під музику. Сьогодні я буду вам вмикати музику, нічого не казати, ви просто дивитеся на мене та повторюєте рухи. Рухи, та може, та слухайте пісню. Якщо ви готові, давайте розпочинати. Вмикаю музику, встаємо і просто повторюємо за вами. Hello.
Thank you.
Великому митці можете собі побудувати. Я дуже вдячна, що ви прийшли. Я була дуже, мені було дуже приємно дивитися на вас. Ви великі молодці, я на вас дивилася. Ви дуже старалися. Це все для вашого здоров'я. Ви великі молодці. Можете ще собі побудувати. І я вас вітаю зі святом Святого Миколая і бажаю вам всього найкращого, щоб те, що ви забажали, Святий Миколай сьогодні вам приніс. Так, отже, а ми всі давайте включимо мікрофончик і малюки, трошки старші, та скажемо дякую, Даринко, за чудове заняття з фізкультури. Скажемо, правда, всі можуть таке зробити, так? Да? Давайте скажемо. Даша, дякую за заняття. Мені дуже сподобалось. Дуже круто. Дуже круто. Отже, на цьому ми закінчимо сьогоднішній вечір. Всім до завтра. Гарних снів та гарного настрою. До побачення. Дуже дякуємо, до побачення. Дуже дякую.